за січень-липень 2021 року до загального фонду бюджету надійшло 5 мільярдів 236,8 мільйонів гривень. Затверджені планові показники виконані на 103,9% або надійшло більше, ніж план, 195 мільйонів. Річні планові показники виконані на 59,6%. У порівнянні з січнем-липнем 2020 року надходження до загального фонду бюджету збільшились майже на 1 мільярд гривень або темп росту 121,8. Слід відмітити позитивну динаміку, вона продовжує спостерігатись, як і в минулі звітні періоди. За 7 місяців, як я вже сказала, 121,8%. І якщо порівняти з темпом росту по державі, то це 121,2%. Тобто ми навіть більше, ніж середній показник по державі. Також хочу відмітити, що такий темп росту, він в тому числі і за рахунок того, що в минулому році, в вказаному періоді, ми недоотримували кошти, пов'язані з пандемією, це було і звільнення, і на рівні держави, і на рівні місцевої влади. Всього втрати в 2020 році склали 497 мільйонів. Тобто, якщо коректно порівняти темп росту, то це буде не 121%, а 110,3%. По основних бюджетоутворюючих платежах, які складають майже 85%, це податок на доходи фізичних осіб, плата за землю і єдиний податок. Зокрема, по податку на доходи фізичних осіб надійшло 3 мільярди 135 мільйонів гривень, і планові показники виконані, і темп росту 122%. Враховуючи те, що податок на доходи фізичних осіб складає 60%, то ми бачимо, як темп росту по податку на доходи фізичних осіб, він відповідає темпу росту та надходжень в цілому до загального фонду. По єдиному податку надійшло 907 мільйонів гривень, або планові показники виконані на 102%, і темп росту до минулого періоду 119%. Плата за землю надійшло майже 400 мільйонів гривень, забезпечено виконання планових показників, темп росту 118%. Виходячи із залишку коштів, які були на початок року, а також надходжень, видатки загального фонду склали 4 мільярди 824 мільйона гривень, 96% до планових показників. Хочу відмітити, що 96% по видатковій частині – це добрий показник. Із загальної суми видатків майже 54% складають видатки, пов'язані з виплатою заробітної плати та нарахуванням на неї. А потім йдуть такі бюджетозатратні, скажімо, видатки. Це фінансова підтримка теплопостачання – 204 мільйона, фінансова підтримка комунального підприємства «Міський електротранспорт» – 344 мільйона і реверсна дотація – 216 мільйонів, тому що ми перераховуємо, я маю бюджет Одеської міської територіальної громади, перераховуємо кошти до державного бюджету. Лише оці три напрямки складають 16%, а разом з заробітною платою, то у нас 70% якраз вказані видатки склали. Хочу відмітити, що у нас закінчується, майже закінчилась відпускна кампанія. При передбачених в бюджеті планових показниках 400 мільйонів гривень ми профінансували на сьогоднішній день 369, із яких по педпрацівникам запланованих 285 мільйонів гривень, профінансували 276. Продовжуємо реалізовувати нашу міську цільову програму надання соціальних послуг та інших видів допомоги. За 7 місяців профінансували майже 200 мільйонів гривень, і це 57%. Хочу виділити в рамках нашої програми виплату одноразової допомоги медпрацівникам. На останній сесії ми збільшили обсяги саме по цьому напрямку з 27 до 33 мільйонів гривень, і на сьогоднішній день профінансовано 27 мільйонів гривень. Капітальні видатки бюджету розвитку за 7 місяців склали 710 мільйонів, це, ну, чуть більше, ніж було в минулому
році. Також хочу сказати, що за вказаний період було здійснено погашення основної суми боргу за місцевими внутрішніми запозиченнями, яке склало 430 мільйонів гривень або 60%. Департамент фінансів щорічно затверджує програму управління місцевим боргом, і зі сторони Департаменту фінансів ведеться робота по управлінню місцевим боргом. І одним із інструментів управління місцевим боргом є дострокове погашення основної суми боргу. Так, в липні місяці ми здійснили дострокове погашення 72 мільйонів гривень і досягли економії 2 мільйона гривень. Всього з початку року за рахунок дострокового погашення та в зв'язку з зниженням відсоткових ставок ми зекономили кошти в бюджету майже 31 мільйон гривень. Дякую.